Всім привіт! Ви на каналі інтернет-магазину Lampa.ua. Мене звати Андрій. А темою даного відогляду буде світильник від виробника Zardo. Це точковий накладний світильник розміром 95 мм на 95 мм, висотою він 125 мм. Світильник з однією лампою, є ще така сама модель в колекції на дві лампи. Виготовлений він повністю з алюмінію, матова поверхня, це порошкова фарба. Ця частина — це алюміній за кольором і за матеріалом, тобто не фарбований. Патрон GU10, кераміка, максимально допустима потужність лампи 50 Вт. Купується лампа окремо, я встановив LED-лампу. Споживає така 6 Вт, видає приблизно 50. Заміна лампи досить зручна. До речі, лампа поворотна, тобто ми можемо промінь світла спрямовувати в необхідний бік. Для того, щоб лампу замінити, або ось так її кудись спрямовуємо, щоб було за що взятися, або просто на саму лампу трохи потрібно буде надавити. Тоді можна за це кільце взятися і тягнемо його на себе. Лампу тримають дві пружини, замінили і на місце встановили. Дуже, дуже зручно. Ось так він виглядає увімкненим. Це потужний промінь світла. Світильники такі підходять в якості додаткового джерела освітлення і в якості основного. З розрахунку однієї такої моделі на площу 2,5-3 квадратних метри. Кріпиться він щільно до стелі. Є для кріплення ось така монтажна планка. А на цьому в мене все. Кому сподобалась дана модель, переходьте за посиланням в описі до цього відео. Всім приємних покупок. З вами був Андрій, інтернет-магазин Lampa.ua. Побачимось.